Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Ми продовжимо серію відео про годинникові концерни. Нагадаю, що на каналі вже можна подивитися розбори таких гігантів, як Swatch Group, Seiko та Citizen. Сьогодні ж ми поговоримо про менш масштабного гравця, який, проте, заслуговує на увагу. Festina Group. Ви напевне чули цю назву, адже бренд Festina досить широко представлений в Україні в бюджетному сегменті. Серед ентузіастів немає одної спільної думки. Хтось вважає його класичним годинниковим брендом, хтось суто фешн-історією. У цьому відео я не хочу і не буду ані відбілювати репутацію бренду, ані хейтити його. Моя мета – розібратися в структурі компанії. Адже мало хто знає, до складу Festina Group входить не тільки цей бренд, а й кілька досить поважних швейцарських марок, і навіть виробники механізмів та комплектуючих. Як завжди, почнемо з історії. Попри те, що бренду Festina вже понад 100 років, історія групи як такої налічує трохи більше 4 десятків. Усе почалося з іспанця Мігеля Родрігеса. У 1968 році він вирушив до Швейцарії на заробітки. Згодом Родрігес почав працювати за схемою, яка була дуже схожа на діяльність човників-бізнесменів 90-х у нашому контексті. Він закуповував швейцарські годинники та перепродавав їх у Іспанії. Цей капітал дозволив йому з часом відкрити власний магазин у Барселоні, де він зробив ставку на масовий сегмент – недорогі кварцеві моделі. У 1980 році Родрігес створює власний бренд – Lotus. А вже через 5 років, у 1985-му, він викуповує швейцарську марку Festina. Саме цей момент можна вважати точкою відліку для створення холдингу, який на спочатку мав назву Festina Lotus Group. З часом до групи приєднувалися і інші бренди, про які ми обов'язково поговоримо трохи пізніше. На сьогодні штаб-квартира розташована у Мадриді. Виробничі потужності знаходяться у Швейцарії, Іспанії, Франції, Швеції та цілком очікувано у Китаї. Важливо розуміти, що Festina Group – це не лише набір торгових марок на циферблатах, а й цілком серйозні виробничі потужності. Концерн володіє циклом виробництва механізмів, які вони постачають не тільки для внутрішніх потреб, а й стороннім брендам. У Швейцарії групі належать 7 різних підприємств, кожне з яких спеціалізується на конкретних деталях механізму або фінальній збірці. Ключовим етапом розвитку став 2008 рік, коли Festina Group викупила Sopron, одного з найбільших швейцарських виробників калібрів. Механізми Sopron є альтернативою ETA чи Sellita, і їх можна зустріти в годинниках багатьох відомих марок – від Swiss Military Hanova та Edox до Formex і навіть Breitling. Крім того, до складу холдингу входять такі компанії, як MHVH, MSE та Ineltec. Ці назви мало що скажуть пересічному покупцеві, але в індустрії вони відомі як виробники складних годинникових компонентів та модулів ускладнень. Це дає групі можливість виготовляти технічно складні рішення повністю власними силами. Тепер перейдемо безпосередньо до брендів, які формують портфель концерну. І логічно почати з Lotus. Це власна марка Мігеля Родрігеса, з якої фактично і почалася історія групи. Сьогодні Lotus позиціонується як фешн-бренд, і їхня ніша – це доступні сучасні годинники в ціновому діапазоні до 500 євро. Останнім часом Lotus дуже активно заходить у нішу смарт-годинників. Ці гаджети також розробляються та виготовляються в межах групи. Крім того, Lotus вийшов за межі суто годинникового світу. В них є два підрозділи – Lotus Style та Lotus Silver, які спеціалізуються на ювелірних аксесуарах та прикрасах. Ну і кілька слів про флагмана групи – бренд Festina. Марка була заснована ще у 1902 році у Швейцарії. Протягом століття вона кілька разів змінювала власників та локації, поки у 1985 році її не викупив пан Родрігес. В Україні Festina представлена дуже широко. Як правило, бренд виступає прямим конкурентом бюджетним лінійкам Casio або Lorus. І попри турушність японців в цьому сегменті, вибір на користь Festina часто може бути виправданим. Так, в асортименті багато яскравих, блискучих моделей, що межують із фешн-стилістикою. Але водночас можна знайти і досить стриману цікаву класику з власним характером. У масових моделях Festina переважно використовує кварцові механізми Miyota. Концерн Festina Group відкрито співпрацює з іншими гігантами, зокрема і Citizen Group. Окремо варто виділити лінійку Festina Swissmade. Це швейцарський підрозділ бренду. Ці годинники збираються безпосередньо у Швейцарії, оснащуються механізмами Ronda або власними калібрами Sopron. Вони мають кращі характеристики та вищу ціну, ніж основна лінійка.
Попри те, що більшість асортименту розрахована на масового споживача, я б не став однозначно зараховувати Фестіна до фешн-брендів. У них часто зустрічаються цілком гідні екземпляри, які за якістю та ціною цілком конкурентоспроможні. У 2002 році Festina Group придбала швейцарський бренд Candino. Ця марка була заснована у 1947 році, і на відміну від бренду Festina, Candino залишається повністю швейцарським брендом. Хоча варто визнати, що візуальний їхній асортимент часто перегукується з тими самими Festina. Технічна база тут кварц від Ronda або механіка від тестерської компанії Sopron. Виробництво Candino зосереджено на фабриці в місті Хербетсвіль. Це важливий вузол для концерну, адже там збирають і швейцарські серії Festina, і ще один бренд групи – Jaguar. Бренд Jaguar, заснований у 1938 році, довгий час мало чим відрізнявся від Candino за своєю філософією. Проте зараз група знайшла для нього цікаву нішу – це гібридні годинники серії Jaguar Connected. В них встановлюють калібр Sopron BT. Це швейцарська розробка, яка поєднує традиційний кварц з інтелектуальними функціями. Завдяки Bluetooth підключенню власник отримує крокомір, сповіщення, управління музикою та функцію пошуку телефона, але при цьому на руці у вас майже класичний стрілочний годинник. Варто зазначити, що ці технології не впали концерну просто з неба. Декілька років назад Festina Group придбала шведську компанію Kronaby разом з її напрацюваннями в галузі гібридних годинників. Kronaby свого часу були одним із піонерів цього напрямку, створюючи годинники, які виглядали як скандинавський мінімалізм, але всередині мали розумну начинку. Festina Group інтегрувала виробничу лінію та софт від Kronaby у свої бренди. Саме тому сьогодні ми бачимо ці рішення в колекціях Jaguar. Ще один бренд у портфелі концерну – Calypso. На відміну від інших марок групи, його не купували з історією. Мігель Родрігес заснував його з нуля у 1996 році. Це максимально демократичний бренд, орієнтований на молодіжну аудиторію. Якщо після всього сказаного у вас склалося враження, що Festina Group – це лише мас-маркет та недорогі фешн-годинники, то я змушений вас переконати. У 2004 році холдинг придбав Perle. Це поважний швейцарський дім із корінням, що сягає 1777 року. Саме тоді годинникар Абрахам Луї Перельє винайшов систему автоматичного підзаводу – революцію, якою ми користуємося до сьогодні. Його справу продовжив онук Луї Фредерік Перельє, який був годинникарем 3 французьких королів. Довгий час про бренд було мало чутно, аж до його відродження у 90-х роках. У 1995 році вони представили модель із подвійним ротором, а у 2009-му з'явилася легендарна турбіна. Ця модель із циферблатом, що нагадує двигун літака, стала справжнім світовим хітом і сьогодні є візитівкою бренду. Але навіть Перельє – це не стиля для концерну. До складу групи входить і бренд Leroy, заснований у Парижі ще в 1785 році. Це справжня годинникова аристократія. У свій час компанія була офіційним постачальником французької королівської та імператорської родин. Серед власників годинників Leroy були Марія Антуанетта, королева Вікторія, Шарль де Голль, Фредерік Шопен і навіть такі постаті, як Луї Вітон та Крістіан Діор. Крім того, з 1835 року і майже до кінця 1980-х Leroy був офіційним постачальником французького військово-морського флоту. Сьогодні цей бренд у складі Festina Group відповідає за найвищий сегмент годинникового мистецтва – Haute-Horloge, демонструючи, що концерн здатен працювати не лише з бюджетним кварцем, а й з турбійонами та королівським люксом. Ще одне ім'я, яке варто згадати в контексті Festina Group – це Жозеф Шевальє. Цей бренд був заснований концерном у 2004 році як автономний підрозділ, орієнтований на високий сегмент та класичний дизайн. Історія бренду апелює до 1742 року та видатного майстра Жозефа Шевальє. Festina Group спробувала відродити цю спадщину, запустивши лінійку годинників, які на 100% виготовлялися в Швейцарії. Компанія базувалася в Ле-Сент'є. Проте на сьогодні доля бренду не зрозуміла. Хоча офіційний сайт все ще працює, годинники недоступні для продажу, а сама компанія в реєстрах значиться як така, що припинила активну діяльність. Підбиваючи підсумок, можна сказати, що Festina Group – це набагато більше, ніж просто недорогі годинники з вітрин наших торгових центрів. Це величезний холдинг, у них є все. Власне виробництво механізмів, власні IT-розробки, які дозволяють створювати гібридні годинники,
Ну і величезний діапазон брендів від Festina та Candino до преміального рівня Perlier та Leroy. Напишіть, будь ласка, у коментарях, чи є у вашій колекції годинники від цих брендів. Якщо відео було цікавим, буду вдячним за вподобайку та підписку. Дуже вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!